Hello, френді, з вами Денис Френді. Продовжую вам показувати комікс про Дладлеза, тому що ж приємно перегляду, поїхали дивитися. Давайте дивимось. Нік. Ту-ту-ту-пум-ц-пум-ту-ту-пум-ц-пум-ту-ту-пум-ц-пум-ту-ту-пум. Дладлез! Пшк-пшк-пшк-пшк-пшк-пшк. Я! Я! Хі-хі! Хе-хе! Тинг! Хе-хе-хе-хе-хе! Стинг! Впом! Трррррр! Впом! Флюм! Хе-хе-хе-хе-хе! Ха-ха-ха! О! Хе-хе! Ха-ха! Я! Понь! Понь! Мжжжжж! Я! Трррррр! Тун. А! Ту-ту-ту пум-ц-пум, та-та-та пум-ц-пум, та-та-та Дладлез. Сподобався мультфільм Dladlez, ви знаєте, що робити. Писати коментарі і підписуватись на мій канал. З вами був на зв'язку Деніс Дружній. Не знаю, чи ще вийде сьогодні комікси. Якщо не сьогодні, тоді завтра. Всім пока-пока, бувайте, Dladlez!